четвертий етап мобілізації має особливість ту, що ми не направляємо військовозобов'язаних, мобілізованих у той чи інших підрозділ. Всі військовозобов'язані направляються у навчальні центри. І після закінчення і проходження навчання в навчальному центрі людина буде призначена той чи інший підрозділ, який вимагає того чи іншого спеціаліста, уже додатково. Після проходження навчання в навчальному центрі. На сьогоднішній день ми не одну людину не направили цілеспрямовано в той чи інший підрозділ, а тільки всі йдуть у навчальні центри.